Від фракції Радикальної партії Ляшко Олег Валерійович, будь ласка. Олег Ляшко, Радикальна партія. Я стверджую, що президент Порошенко самоусунувся від виконання конституційних обов'язків. Півроку немає голови Національного банку. В економічних умовах, які сьогодні живе країна, ми дозволяємо собі розкіш півроку не мати голови Нацбанку, тому що президент не може домовитися і в якихось кулуарних домовленостях для того, щоб виконати конституційну вимогу і внести кандидатуру на голову Нацбанку. Склад Центральної виборчої комісії. Більше 10 років у нас склад ЦВК працює, хоча по закону 7 років повноважень. Адміністрація президента заявляє, що, мовляв, це винен парламент, бо фракції не подали свої пропозиції. Але це неправда. Фракції подали свої пропозиції. Інша справа, що президент, зловживаючи своїми конституційними обов'язками, вніс таке подання на членів ЦВК, з якого виявляється 8 із 15 членів ЦВК будуть від БПП. Зрозуміло, що парламент за це голосувати не буде. Тому я вимагаю від президента Порошенка не брати приклад із Януковича, свого попередника, який так само самоусунувся від виконання своїх конституційних обов'язків і внести до парламенту подання на призначення нових членів ЦВК, де будуть представлені всі парламентські фракції, і це новий склад ЦВК може бути проголосований за один день. А якщо вони хочуть фальсифікувати вибори, то безумовно Порошенку вигідно, щоб працював нинішній склад ЦВК. Те саме з головою Національного банку. Ми вимагаємо від президента Порошенка внести кандидатуру на посаду голови Національного банку для того, щоб була повноцінний керівник, який буде проводити правильну грошово-кредитну політику. Здешевлення кредитів, доступність кредитних ресурсів для бізнесу. А для цього ми зареєстрували зміни до Конституції України 5303, де майже 180 народних депутатів підписались під цими змінами, для того, щоб дати додаткові повноваження Національному банку для забезпеченого економічного зростання країни.